то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Не було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні, розкажи, справжнім друзям не забудь. До польське радіо не відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетіли.